Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі UI Тернопіль новини. Я Соломія Струс. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу з російської церкви до Тернопільської єпархії Православної церкви України. Це Тернопільська єпархія Православної церкви України. Звернення від парафіян села Кордишів привезла одна із них Світлана Стельмащук. За її словами, церкві Пресвятої Богородиці у Кордишеві 105 років. Із 450 парафіян храму щонеділі на богослужіння ходять близько 60 людей. Мої прадіди цю церкву будували. І за переказами моїх батьків і моєї бабусі, вона була перша похресниця в цій церкві. В ті часи, коли ще не вінчалися люди, то я в тій церкві вінчана. Мій син хрещений в цій церкві. Ми багато років вже йдемо до того, щоб наша церква належала саме до української. Люди віку моєї мами входили в церкву, вони розуміли, вони мову розуміли, вони все розуміли. А вже як на сьогоднішній день в церкву ходить моє покоління, то нам вже важко зрозуміти те, що, яка відбувається служба. Багато не розуміють і переконані категорично, що вони будуть приходити в церкву тоді, коли там буде рідна наша українська церква. І вони також, як і ми всі, хочуть чути в своїй рідній церкві рідну українську мову. Він виконує обов'язки старости зараз, бо ми в громаді. Ми з таким проханням звернулися до владика Нестора. Просимо вашого благословіння прийняти нашу громаду під юрисдикцію Тернопільсько-Кременецької єпархії Православної церкви України. Тут ми маємо підписи уповноважених, які звернулися з таким проханням, а тут маємо підписи тих людей, які були присутні на зборах. Ну, протокол є. Є люди, які з певних причин, там, чи по хворобі, чи не були повідомлені, чи не змогли прийти з певних там обставин. Вони дзвонили, просили, і такі списки додаткові на сьогоднішній день у нас є, і вони ще відкриті, і люди, які ще не встигли підписатися, вони йдуть, підписують добровільно. За словами Світлани Стельмащук, із 56 парафіян, які були присутні на зборах 31 грудня, за перехід релігійної громади до Православної церкви України підписалися 48 людей. Саме прохання я з радістю приймаю, підписую. Дякую. Дуже дякую. Так, сьогодні 11. Наступним кроком після цих зборів буде реєстрація статуту громади вже в новій редакції, який вже буде відповідати новому статусу, новій церкві. Повинні відбутися збори, де буде зачитаний проєкт статуту. Повинні люди проголосувати, що вони підтримують такий статут своєї громади. І після того вибрати 10 людей, які будуть представляти громаду перед органами влади, які заповнюють відповідні документи. В цих питаннях тут повністю допоможе наша канцелярія єпархіального управління, і подаються ці документи в обласну адміністрацію, де вони розглядаються і підписуються головою обласної державної адміністрації. Обласна адміністрація має до 3 місяців на розгляд. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Світлана Стельмащук каже, 31 грудня на зборах парафіян релігійна громада звернулася до отця Юрія, який служить у храмі у Кордишеві, щоб він очолив їх релігійну громаду і разом з нею перейшов до Православної церкви України. Люди попросили священника дати їм відповідь до водохреща. Поки що отець рішення не прийняв. За словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, після переходу парафіян храму у селі Кордишів до Православної церкви України у храмі правитимуть українською мовою. Під час богослужінь згадуватимуть главу Православної церкви України Епіфанія і після служб Божих молитимуться за Україну. Сьогодні близько 8 години ранку поблизу міста Зборів трапилась дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувались двоє людей, повідомив заступник начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Нацполіції області Олександр Марченко. Водій автомобіля Рено виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем Volkswagen. Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди потерпів сам водій автомобіля Рено, його пасажир та двоє пасажирів з автомобіля Volkswagen.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Зазначу, внаслідок автопригоди водія і 44-річну пасажирку автомобіля «Рено» та пасажира «Фольксвагена» госпіталізували у Зборівську центральну районну лікарню. Чоловік у важкому стані у реанімації, жінка у стані середньої важкості. Зараз вона перебуває у відділі травматології. Про це нам телефоном повідомив черговий лікар Зборівської центральної районної лікарні, який не назвав свого імені та прізвища. Учні Тернопільської художньої школи імені Михайла Бойчука долучились до створення мандрівної книги «Соборна Україна очима дітей». Сьогодні діти намалювали на двох сторінках символи, з якими асоціюється Тернопільщина. Розмір аркуша книги – 1 метр 50 сантиметрів. Що зобразили діти і яку область передадуть книгу, знає Марія Котенко. Протягом двох годин 22 учні Тернопільської художньої школи малювали соборну Україну очима дітей. Це розгортка від міста Тернопіль. Учениця 4 класу художньої школи Лілія Ячмінська малювала голубів. Ми малюємо картину, яка зображує духовне життя Тернополя. Ми зобразили пам'ятки Тернопілля. Також на фоні ми зобразили дуже важливі сакральні символи, які мають сильну енергетику. Тут є голуби, птахи миру. Вони також ще символізують свободу. П'ятикласниця Юлія Ліщук зобразила сонце та трипільські символи. Я зображую сонце як символ тепла, світла та життя. Також трипільські символи, які несуть багато енергетики позитивної. Наше місто позитивне, сонячне, добре, тому тут зображені ці малюнки. Юні художники на лівому аркуші зобразили сонце та символи трипільської культури, на правому – церкву та голубів, які летять над нею, каже старший викладач художньої школи Петро Рак. Цьому твору. Техніка, вона така наподобі контурна, під десь розпис якогось вітражу отак перекликається такими цікавими моментами, фрагментами, щоб вона була веселою. Використали там дуже гарні такі фарби стійкі, які будуть служити не один рік цьому твору, тому що він буде перегортатися, оце сторіночки нашої книги, яка буде символізувати наше місто, давати гарний образ нашого прекрасного, файного міста. Сьогодні книгу «Соборна Україна очима дітей» привезли зі Львова і о 15-й годині відправили у Луцьк, каже заступник директора Тернопільської дирекції Укрпошти Ігор Сердюк. Місто Луцьк. 15 січня в місто Луцьку будуть проходити аналогічні дії по естафеті єднання. Тоді дана книга буде відправлена в Рівне, потім в Житомир і завершення 24 лютого в місті Києві. Марія Котенко, Андрій Бодак, новини. Всеукраїнська акція «Естафета єднання», під час якої передають книгу «Соборна Україна очима дітей», стартувала 1 грудня 2018 року в місті Фастів на Київщині, де 100 років тому уклали передвступний договір Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Завершується «Естафета єднання» 22 січня на Соборній площі у Києві, де відбудеться всеукраїнське віче, повідомив начальник управління релігії та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчиць. І до новин спорту. Тернополянин Дмитро Підручний на 4-му етапі Кубка світу з біатлону виступає у спринтерській гонці на 10 кілометрів. Його результат сьогодні, за попередньою інформацією, 25-те місце з двома промахами у стрільбі з положення стоячи. І Дмитро Підручний зараз виконуватиме стійку. Це Дмитро Підручний на вогневому рубежі, де допустив два промахи. Як і Артем Прима, але двох промахів, не трьох, а двох промахів Дмитро Підручний припустився. Дякую.
програв лідеру росіянину Олександру Логінову у 2 хвилини і 5 секунд. У загальному рейтингу, не враховуючи останнього забігу, серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тінгесбьо, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – австрієць Зімон Едер. Українські біатлоністи посідають такі місця. Артем Прима – 27-ме, слідом за ним іде Дмитро Підручний. На 36-му місці – Сергій Семенов, Артем Тищенко – на 65-му місці. Зазначу, четвертий етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Переглянути пряму трансляцію змагань ви можете на UA-біатлон. І на цю пору у мене все. Більше новин я розповім о 19-й годині. Аби завжди бути в курсі подій, долучайтеся до нашої сторінки у Facebook UA Тернопіль. На все добре!